Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Наші гроші, очевидно, про погане. Дивіться сьогодні у випуску. Коло зору. Головний антикорупційник податкової не знає, звідки гроші у його ж дружини. Я більше на цю тему не хочу спілкуватися. Нечуване. Ми скажемо про Авакова те, що ви навіть уявити не могли. Буквально одне питання. Я вам скажу, там ідемо. Час від часу по цьому самому телевізору вам показують затримання якогось хабарника. І всі радіють. Аплодисменти. А знаєте, що відбувається потім? Далі у кращих традиціях спортивного риболовства здобич мають відпустити. Адже головне – це не перемога, це процес. Ну і щоб прес-реліз красивий був. Мар'яна Мотрунич розповість про продовження гучної історії з хабарем на одеській митниці, головна фігурант якого пішла на підвищення. А якщо навіть це не вплине на ваш оптимізм, то ми покажемо людину, яка бореться у податковій із корупцією. Державна фіскальна служба реорганізована і очищена вже майже 3 роки по-новому поповнює казну держави. Керівництво ДФС час від часу відкрито розповідає про свої плани роботи. А ще частіше головний податківець ділиться досягненнями. У нас, як ми вважаємо, не просто дуже задовільні результати, ці результати в деяких випадках навіть перевищують наші сподівання. Очільник ДФС Роман Насіров пишається роботою податківців, тому що бізнес і ДФС можуть працювати за правилами. Ми дуже раді за платників податків, бо вони ще раз доказали і показали, що бізнес може працювати по правилах. За правилами працюють і співробітники ДФС. Тих, хто ними нехтує, нещадно карають. Принаймні, таке враження може скластися з повідомлень СБУ та внутрішньої безпеки самої ДФС. На хабарі у 125 тисяч гривень у Києві затримали співробітницю Державної фіскальної служби України. Ну, на Харківщині затримали на хабарі у 45 тисяч гривень слідчого ДФС. У Миколаєві СБУ затримало одного з головних податківців області. Його ім'я не називають. Чиновника упіймали, коли він отримував 250 тисяч гривень. Головний борець з корупцією в податковій переконує, негативний імідж його установи виключно через масштабне очищення рядів. А ці всі моменти, які зараз виникають і в пресі, і вокруг мене, і взагалі, ну, ми ж розуміємо, звідки воно все відбувається. Тому що є активізація боротьби з корупцією. Якщо позаминулому році було затримано 38 працівників ДФС, то в цьому 189. Різницю відчуваєте? Юрій Шеремець – керівник внутрішньої безпеки ДФС та давній знайомий головного податківця Романа Насірова. Так, і скільки було притягнуто до відповідальності? Ну, наскільки я знаю, десь 29 проваджень було направлено в суд. Одна з тих, хто потрапила до телеефіру, але так і не з'явилась у суді – Лариса Арефєва. Рік тому програма розслідувань «Слідство інфо» розповідала, як заступницю керівника одеської митниці застукали на хабарі в 50 тисяч доларів. Там Альфа бігала по зданню, користі 4 чоловіка в масках з шахматами. Там була спецслідство прокуратури, яка розкриває все, що можна просто в ході операції. Ну, в общем, бардак. Вона там участвувала таке кількість людей, що без тисячі вона пройти, в принципі, не могла. Арефєва впровадила спеціальні митні тарифи для близьких підприємців. Фірми її кума Ореста Фірманюка сплачували значно дешевше мито, ніж конкуренти. Нами було зроблено офіційне заявлення внутрішню безпеку ДФС Одеської області по поводу тарифної сітки, яка була спеціально виділена для господина Ореста. Було проведено служебне розслідування і задержано 3 контейнери, які були розтаможені по заниженим тарифам. То далі слідство не йде, і воно знаходиться сьогодні в замороженому стані. Підприємці звернулись до внутрішньої безпеки ДФС, але чомусь їхні скарги виявились недостатнім джерелом інформації. Та й дії СБУ Шеремет називає якимись недоказовими. Я знаю, що якісь були там рухи, дійсно працівники СБУ були в приміщенні Одеської митниці. Ну, я знаю це як начальник ВБ, але коли ми почали розбиратись, ні підозри, ні грошей ніяких, ні мічених, наскільки мені відомо, ніхто не вилучав. Скільки я намагався отримати інформацію, мені не надавали. Після історії із затриманням начальниця одеської митниці Юлія Марушевська заявила, що Арефєва більше в них не працює. Не знаю, куди вона втекла, тобто цієї інформації немає. На митниці вона не працює. А Роман Насіров, попри зникнення підлеглої, прокоментував цю історію лаконічно. Хабара не було, то про що може бути мова?
Так вот, оказывается, не было никакого хабаря. А чому вона втекла? Куди вона зникла? А куди вона втекла? Куди вона втекла? Скажіть. Ну, ви вважаєте, що вона втекла? Вочевидь, Насіров вже тоді знав, яке майбутнє у його підлеглої. Арефєва зникла з одеської митниці та з поля зору журналістів, щоб виринути у Києві. І географічно, і кар'єрно поближче до шефа. А куди вона втекла? Куди вона втекла? Скажіть. Ну, ви вважаєте, що вона втекла? Департамент внутрішньої безпеки не знайшов у діях Арефєвої жодних проблем. Департамент персоналу дозволив не проходити люстраційну перевірку. Зникнувши з Одеси, Арефєва очолила митний контроль в Полтаві, а потім майже одразу перевелась до Києва. Тепер вона очолює відділ митного аудиту у Центральній ДФС. Ну, ви вважаєте, що вона втекла? Ні-ні, Лариса Арефєва нікуди не втікала. В неї достатньо безпечних схованок в цьому житловому комплексі. І що могло зупинити спецпідрозділ «Альфа»? Може, ця охорона на в'їзді? Чи, може, ці двері? А може, цей ліфт? Офіційно Лариса Арефєва разом з донькою користується 45 квадратами, записаними на її маму. А матір Лариси регулярно купує квартири в київському комплексі «Паркове місто», хоч в них і не живе. За цими квартирами видно, як зростав рівень життя хмельницької пенсіонерки. Перша квартира на 45 квадратів придбана 2010 року. У 2014-му докупили другу, вдвічі більшу. А навесні 2015-го – третю, вже на 150 квадратів. Історія з хабарем трохи знизила оберти. У 16-му році родина Арефєвої докупила тут лише машину-місце. Лариса. Знаємо, це до нас наш. Я до тих хазяїнів нічого не маю. Ціна одного метра в цьому комплексі – 1,5-2 тисячі доларів. Загалом руками матері родина Арефєвої скупилась тут майже на $500,000. Хоча за 2015 рік родинний дохід складав аж 8 тисяч гривень на місяць. Навряд чи було більше і раніше. Вся кар'єра і Арефєвої, і її чоловіка виключно у структурах податкової. А які доходи в податківця? В чому справа? Може, вони не хочуть відкривати там? Ну, мало ли буває така? Включайте камеру. А хто? Хто ви? Включайте камеру, Паркове місто. Чесно, у вас прийом по базі даних. Як ви взагалі попали? Яка? Пойдемте. Ну, просто пройшли. У вас, значить, не хочуть поставити. Пойдемте. Я маю право допускати прокурора, СБУ, поки нема постояло. Не буду, я буду стояти і не пускати. Пойдемте. Втім, на невідповідність витрат доходам у внутрішній безпеці дивляться так само, як і на епізод з хабарем. Людина, яку застукали на хабарі 50 тисяч доларів, змогла спокійно обійти співробітників СБУ. І навіть більше пішла на підвищення. А ви зі своєї сторони, людина, яка відповідає за внутрішню безпеку, якось намагалися? Ми розбирались, підозри її ніхто не пред'явив. Ну, як на мене, СБУ там і не надто наполягали, але... З іншого боку, що СБУ ці податківці та митники? Їм що, за їх затримання гроші платять? А, ну так. У будь-якому разі, хабарництво на митниці мало б передусім непокоїти саму ДФС. Ви ж бачили, в них там навіть цілий відділ внутрішньої безпеки є. І його керівник – давній знайомий Насірова. Що за таких умов може людині завадити? Але, бачите, керівнику цього відділу йому б спочатку зі своїми справами розібратись. Роман Насіров довірив роботу по боротьбі з корупцією в ДФС своєму давньому знайомому Юрію Шеремету. І впевнений, що він найбільш професійний кандидат. Шереметом, щоб я не помилився, ми десь 2 роки були в одній і тій же самій школі, але там в різних класах і таке інше. А призначений він був саме з точки зору його, знаєте, як фахового досвіду і тої роботи, якою він займається в Генеральній прокуратурі. Все життя Юрій Шеремет присвятив боротьбі з корупцією, понад 10 років в прокуратурі, аж до головного антикорупціонера ГПУ. Як тільки Роман Насіров очолив податкову, Шеремет перейшов працювати в ДФС, відповідальним за внутрішню безпеку. Попри професіоналізм і відкритість, декларацію про доходи Шеремети не побачити. Співробітник ДФС не став її публікувати, адже прирівняв себе до СБУ.
А вашої декларації про доходи немає опублікованої. Чому? А тому що як і нема працівників СБУ, тому що оперативний співробітник. Юрист з Transparency International звертає увагу на закон України про оперативно-розшукову діяльність, де прописано, які саме податківці не повинні публікувати декларацію. Але чи поширюється дія закону на головного борця з корупцією в ДФС, сумнівається. Органи доходів і зборів, це стосується щодо тільки посадових оперативних підрозділів податкової міліції та, власне, осіб, які там ведуть боротьбу з контрабандою. Шеремет не публікує декларацію, але на питання про неї відповідати не буде, бо обіцяє, все ж опублікує. Так заплутано. Але що можна очікувати від ДФСника, який вважає себе СБУшником? Так, все. Я більше на цю тему не хочу спілкуватися. Буде опублікована декларація, все, вам пояснюю. Вертайтеся через прес-службу. Ви ж не будете публікувати декларацію. До побачення, гарного вечора. За відсутності свіжої декларації поглянемо на попередні. У 13-му та 14-му роках Шеремет заробляв 230 тисяч гривень, його дружина за два роки – 50 тисяч. Це не завадило родині у 16-му році купити нове BMW X5 вартістю біля 60 тисяч доларів. Професіонал, який мав би знати все про нелегальне збагачення, дивує необізнаністю навіть щодо походження коштів у власної дружини. Так, ви можете відповісти, звідки кошти на це майно? Смислення, звідки кошти можуть? Ти дружина задекларує, подивитись, звідки кошти. Вона була в декретній відпустці, і звідки вони взялися? В смислі, звідки вони взялися? Ну, кошти звідки взялись? Ну, може, когось віддовжила, може, заробила. Чи є сенс запитувати про одеську справу від людини, яка не знає, звідки у її власній квартирі беруться гроші? Ну, до речі, про квартиру. Поясніть покупку вашої квартири. Ми з вами домовилися, що я ці питання після опублікування декларації вам всім відповім. Ви ж не будете публікувати декларацію. До побачення, гарного вечора. Ви не можете пояснити, правильно я зрозумію. Що пояснити? Я вам сказав, так, ну, ви... Давайте запитайте мене за якусь квартиру, що в Лондоні, десь в Брюсселі, ще десь. Ви питаєте мене якісь абстрактні речі. Буде декларація, будемо спілкувати. Ну, я бачу це з реєстру, що у вашої дружини є нова автівка BMW X5. Звідки кошти на неї? Я вам сказав. Ну, ви не пояснили. Похабцем пан Шеремет згадує код відхідних дверей, аби зайти в квартиру, яка за документами належить не йому, а його мамі. А квартира, в якій ви зараз проживаєте, вона належить вашій матері чи комусь іншому, так? Так, тимчасово проживаю. Раз. А у вашої матері звідки кошти на... Моя мати 20 років за кордоном прожила. Квартиру вартістю у 250 тисяч доларів мамі Юрія Шеремета хтось подарував. Як іще одну, трохи скромнішу. З'явилась нова нерухомість і в батька Юрія Шеремета – майже 165 квадратів у ЖК «Новопечерський двір». І знову головний антикорупціонер ДФС нічого не знає. Ну, Другомирова 2А, квартира інвестована в 15-му році, а цього року отримання. Ні, то щось я не знаю, це така квартира. Не знаю. Я спитаю батька. Нарощувати оберти родина Шеремети почала з переходом Юрія до ГПУ. 13-го року Шеремет-старший реєструє два автомобіля та причіп до човна в минулому році. Як видно з соцмереж, Юрій Шеремет, власне, віддає перевагу човникам та рибалці. А я надсилала там запит, якщо можете. Я тільки вам хочу запропонувати. Так, є запит офіційний. Зверніться, будь ласка, з офіційним запитом. До вас офіційний запит ще минулого тижня. Я його не бачу ще. Ви зможете підготувати відповідь? Звісно, зможу. Ми з журналістами працюємо, але з настоящими журналістами. Ну, якщо немає відповіді, я приходжу до деяких. Перевірені кадри ДФС незмінні. Їхня робота і стиль життя засекречені. А сумнівні успіхи податкової декларуються успішними. І найвище керівництво ДФС пишається ними. Мені здається, дурне вимагати контролю за нелегальними робочими коштами від людини, яка не знає, звідки в неї сімейні. Однак, підвищенню арефівою може бути ще одне просте і логічне пояснення. Подумайте, а чого ми вирішили, що у ДФС вважають корупцію у ДФС загрозою їхній внутрішній безпеці?
Вже 4 ефіри нашої програми за останні кілька місяців були присвячені міністру внутрішніх справ. Ми розповідали, як він не виконує рішення суду про нагородну зброю, як нелегальні гральні автомати чхати хотіли на його накази. І, в принципі, всі ми звикли, що ну нема там чого хорошого сказати. Але сьогодні в нашій програмі пролунають просто шокуючі слова. Мова піде про закупівлю нових автомобілів для національної поліції. Цю закупівлю спочатку розпіарило міністерство, тому що там сотні нових аутлендерів, а потім громадськість, тому що там переплата в третину вартості. І після скандалу, щоб якось пом'якшити ситуацію, у міністерстві пообіцяли вибити знижку. Ось останні два тижні Аліса Юрченко з'ясовувала, то де вона? Після седанів Toyota Prius для Нацполіції закуповують більш дорогі і більш зручні позашляховики Mitsubishi Outlander. Частина з них також дістанеться патрулю, решта – іншим підрозділам Нацполіції. За масштабом скандалу купівля еко-кросоверів конкурує зі справою про закупівлю рюкзаків міністерством Арсена Авакова у сина Авакова. Імпортер аутлендерів MMC Україна належить японській корпорації Mitsubishi та українській групі Ніко. Кінцевий постачальник Ніко Діамант повністю український. У власниках бізнесмени, що мають історію бізнесових стосунків з верхівкою Народного фронту. Контракт з ними містить переплату в 15 тисяч доларів на кожній автівці або майже 10 мільйонів доларів на всі партії. Такі висновки експерименту бізнесмена і автогонщика Олексія Тамразова. Він придбав у Німеччині аутлендер, ідентичний тим, що купують для Нацполіції, 2017 модельного року з гібридним двигуном. Такий можна і заправляти бензином, і заряджати. Я, як частне лицо, покупаю всього один автомобіль, заведомо переплачує там цепочки налогової, яка є в Європі і у нас. І при цьому воно у мене обходиться на 15 тисяч доларів дешевше. Підрахунками бізнесмена категорично не згодні в МВС. Та є беззаперечний факт. Після заяви Олексія Тамразова Арсен Аваков пообіцяв, що аутлендери куплять дешевше – на 14%. Міністр внутрішніх справ провів переговори з керівництвом Mitsubishi Corporation і досягнув принципової згоди про можливість знижки на автомобілі для цього проєкту. Скандал міг бути вичерпаний, але в Нацполіції не дали йому вщухнути. Не дочекавшись знижки, перерахували постачальнику всю початкову суму. Привітали дилера з Новим роком. Через місяць на сайті Mitsubishi Corporation з'являється повідомлення про контракт з українською поліцією. У ньому жодного слова про знижку. Угоди про зменшення ціни на кінець січня не опублікували і у Нацполіції. Що ми маємо на цей момент? Від обіцянки міністра не переплачувати за аутлендери минув місяць. Грошей в держави вже немає. Вони у приватного дистриб'ютора. Аутлендерів ще немає. На них Нацполіції чекати десь приблизно півроку. І найголовніше – ніякої угоди на знижку також немає. Виникає питання, а що це взагалі було? І чи знають японці, що вони нам дисконт пообіцяли? Зафіксуємо події. Станом на кінець січня, початок лютого, знижку вже давно пообіцяли, але про неї нічого не відомо. І нас охоплює хвилювання і непозбувна бентега. Невже? Невже міністр збрехав? І, звісно, починаємо розбиратись в ситуації. Цікавимося долею знижки у того, хто її обіцяв. Угода про знижку. Ви мене слухаєте? Міністр бере трохи часу на роздуми. Буквально одне питання. Я вам скажу, там ідемо. Ігнорує пропозицію дати дострокову відповідь. Підписана чи ні угода? Це ж просто так чи ні? І таки, зібравшись з думками, змінює тему розмови. Говорить не про угоду на знижку, а все ще про домовленість підписати таку угоду колись у майбутньому. Ми именно в тот день зафиксировали договоренность о снижке, о которой я там писал, порядка 14%. Таким образом, аутлендер для Украинской национальной полиции мы имеем по цене наилучшие в Европе. З хорошого обіцяє показати якісь документи. То я вас приглашаю прийти в понедельник в Міністерство внутрішніх справ, государственному секретарю Тахтаю Олексію, який вам покаже всі відповідні документи. На документи ми дійсно чекали вже кілька днів, спрямувавши запити всім, хто задіяний у поставці. Тож невдовзі отримуємо новини. У нас попередня зустріч була трошечки емоційна. Ви з традиційною для розслідувачів наполегливістю емоційно, ну так мовити, умовно нападали, думаючи, що хтось щось приховує. Ми нічого ніколи в цій темі не приховували.
Перша новина. 26 грудня постачальник Ніко Діамант справді підтвердив поліції готовність надати знижку. Друга новина. Через місяць він знову підтвердив цю готовність, але обіцянка знижки зменшилася – з 14 до 10%. Компанія Mitsubishi Motors підтверджено можливість зменшення вартості автомобілів Mitsubishi Outlander для Національної поліції у межах 9,9%. Ось цей документ. Лист датований 16 січня. Це пропозиція 10% дисконту без зміни загальної вартості договору. Тобто гроші повертати не пропонують. Пропонують збільшити кількість машин в угоді. Копію цього листа отримало і Мінприроди, яке курує закупівлю екокросоверів. Від самого початку Аваков говорив, що знижку на аутлендери потрібно узгоджувати з ними. Бо вони головний розпорядник коштів. Поліція попросила Мінприроди дати згоду на вигідніший контракт 18 січня. Через 12 днів, тобто 30 січня, у Мінприроди нам повідомили, пропозицію все ще розглядають. Неспішне листування між міністерствами не натякало на різкі рухи у виконанні обіцянки Арсена Авакова. Аж ось угоду про знижку, яку не могли підписати місяць, екстрено укладають 3 лютого. Тепер постачальник має повернути поліції частину грошей – 125 мільйонів гривень, або трохи менше 5 мільйонів доларів, або 13% від суми контракту. Кількість аутлендерів не змінюється – 635. Радіємо разом з міністром внутрішніх справ. 13% знижки – точно краще, ніж 10%. Але є але. Цією угодою МВС перекреслило усе, що говорило нам протягом минулого тижня. Про те, що без згоди Мінприроди отримати знижку неможливо. І про сам механізм знижки, який обговорюється. Підписали взагалі не те, що погоджували з Мінприроди. Виходить, так можна було зробити ще місяць тому? До речі, економити під час закупівель можна ще простіше. Не прописувати їх під одного учасника, як цього разу зробили в Нацполіції. Тоді не доведеться дотискати міністра, щоб той дотиснув постачальника, щоб той повернув переплату під виглядом знижки. Як ви бачите, за результатом цієї закупівлі я просто вимушений сказати, що Аваков повний... Аваков... Я не можу таке сказати. Ну... Аваков... молодець! Але, щоб таке сказати, потрібно забути. І про першопочаткові умови закупівлі, і про те, що друзі Народного фронту, скільки, місяць з гаком крутили у себе безвідсотковий кредит в 100 з чимось мільйонів, і взагалі про те, що якби не постійний сфокусований тиск, дідька б ми ту знижку побачили. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.